Верховная Рада приняла закон о правах и свободах переселенцев, который упрощает процедуру их учета. Теперь обращаться за справкой о постановке на учет внутренне перемещенного лица можно в подразделении местной госадминистрации по вопросам социальной защиты, Центр занятости или Управление пенсионного фонда по месту фактического проживания переселенца. После вступления закона в силу переселенцам не нужно будет каждые полгода подтверждать свой статус. Справка будет действовать бессрочно. Также закон отменяет необходимость получать штамп миграционной службы. Меджлис получит 40 миллионов из бюджета Украины. Об этом заявил премьер-министр Украины Арсений Яценюк, отвечая на вопрос председателя Меджлиса крымско-татарского народа Рифата Чубарова. Еще премьер добавил, Госкомтелерадио Украины будет покупать у первого крымско-татарского телеканала АТР медиапродукт, чем поможет телеканалу продолжить свою работу. По словам Чубарова, эти деньги будут использованы для возрождения языка и культуры крымских татар. Он подчеркнул, что финансирование Меджлиса не создаст зависимость от украинского государства и добавил, что работа Меджлиса направлена на возвращение Крыма в состав Украины. Не буду забирати у вас часу або пояснювати вам про катастрофічні наслідки для кримсько-татарського народу внаслідок російської окупації. Ми намагаємося максимально здійснювати ті чи інші просвітницькі освітні програми або утримувати культуру кримськотатарського народу. Ми говорили про необхідність фінансування програм Меджлісу кримськотатарського народу. Пане прем'єр-міністре або пане міністре фінансів, я хочу, щоб ви прокоментували те, що фінансування програм Меджлісу кримськотатарського народу, включаючи витрати на діяльність єдиного світові кримськотатарського телевізійного каналу АТР. Ми говорили про 40 мільйонів гривень, я їх не бачу в бюджеті. Безпосередньо на підставі вашої пропозиції до бюджету було включено 40 мільйонів гривень на фінансування і допомогу діяльності Меджлісу кримськотатарського народу. Що стосується діяльності компанії АТР, то в бюджеті Держкомтелерадіо передбачені відповідні кошти, і ми будемо закуповувати відповідні телевізійні програми в каналу АТР.